Сели Дове опинилися під російським ударом на Донеччині минулої ночі. Руйнувань зазнали 150 житлових будинків, поранену жінку. Детальніше про наслідки обстрілів – матеріалі Руслана Сміщука. Давайте покажемо, що я слухав, у мене такий дубляж був. Так, тут-тут. Раз, тут-тут. Два, тут-тут. Три. Грама лопнула. Забили, поки закрили. Слава Богу, все хорошо. Все живі. Росіяни вночі атакували два прифронтових міста Донеччини. По Мирнограду били ракетами. По Селідовому – авіабомбою. Є поранені, значно пошкоджено житлові будинки. Під удар потрапили місто Селидове та місто Мирноград. В результаті ракетних ударів по Мирнограду відбулось 3 ракетних влучання, пошкоджено навчальний заклад, багатоквартирні будинки та поранено одну жінку. По місту Селидове ворог випустив керовану авіабомбу, яка поцілила також багатоповерхову забудову. Пошкоджено щонайменше 5 багатоквартирних будинків. Та в результаті даного обстрілу отримала поранення літня мешканка Селидове. Власники постраждалих квартир зараз лагодять вибиті вікна. Погода на Донеччині холодна. Очі смішні. Все у мене попадало, окна поскривалися. Руслан Сміщук, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.